Шановні мешканці міста Героя Харків та Харківської області, доповідаю вам оперативну обстановку станом на 9 березня 2022 року. Збройні сили України міцно тримають оборону Харкова. Російський ворог не робить навіть спроб активного наступу, окрім окремих обстрілів окраїн міста. За минулу добу російські окупаційні війська наносили приблизно 54 рази артилерійські обстріли та обстріли авіацією по районах Олексіївки, П'ятихатках, Північного шосе, Білгородського шосе, Холодної гори, Дергачів, Північної Салтівки, Південної Салтівки та П'ятихаток. Приблизно о 21:25 відбувся авіаналіт винищувачів противника з міста Білгород Російської Федерації на місто Ізюм. Але в результаті злагоджених дій підрозділів протиповітряної оборони Збройних сил України літаки відступили і взяли зворотній курс. Втрати серед особового складу Збройних сил України відсутні. Сухопутна частина міста повністю контролюється Збройними силами України. Групувань регулярних ворожих військ в місті немає. Диверсійно-розвідувальних груп також немає. Окремих диверсантів, звичайно, ми виявляємо та ліквідовуємо. Як от вчора о 7 ранку затримали жінку-розвідницю, яка збирала дані про військові об'єкти. Ворогу не вдалося реалізувати заплановане і у Вовчанському районі. Російський противник на трьох гелікоптерах висадив десантно-штурмову групу 120 осіб і хотіли рухатися на місто Харків. Однак наші тероборонці та підрозділи сухопутних військ Збройних сил України знищили більшу частину десанту прямо на місці. Решта втекла на територію Білгородської області Російської Федерації. Вчора підрозділи територіальної оборони на Олексіївці затримали ще одного диверсанта. Чоловік невпевнено рухався вулицею, нервувався при спілкуванні. Після огляду виявили паспорти громадянина Російської Федерації, України, водійське посвідчення, грошові кошти, банківські картки Російської Федерації та проїзний документ одного з міст Росії. Чоловік визнав свою причетність до диверсійно-розвідувальних органів Російської Федерації та був переданий працівникам Служби безпеки України для подальших слідчих дій. Тривають бойові дії на Ізюмщині. Противник наводить понтанно-мостові переправи через річку Сіверський Донець та Берека. Є хороші новини. Наші військові дали чергову відсіч ворогу в напрямку Дергачів. Вночі 9 березня сухопутні частини Збройних сил України спільно з частинами Нацгвардії та територіальної оборони перейшли в контрнаступ на позиції артилерії противника, які систематично обстрілювали околиці міста Харкова. Після недовгого супротиву ворог вдався до втечі. При цьому кинув військову техніку у вигляді важкого озброєння. Частина особового складу противника вдалася втечі в лісові масиви в напрямку Білгорода. Просимо сприяти місцевому населенню бути обачними та за можливості сприяти пошуку. Також вночі у селі Андріївка Балаклійського району відбувся бій між військовими Державної прикордонної служби та диверсійно-розвідувальними групами противника. Ворог здійснив напад на блокпост. В результаті бою ворожа диверсійно-розвідувальна група була вщент розгромлена. Особовий склад диверсійної групи почав втікати. При цьому кинули посеред поля свого пораненого бойового товариша. Його наші українські військові прикордонники взяли в полон. Щодо гуманітарної допомоги, вчора було розвантажено 12 залізничних вагонів і 7 фур. Допомога прийшла від Полтавської, Тернопільської, Львівської та інших областей України, від міжнародних партнерів з Німеччини, Чехії, Польщі. Все це доставляємо до відділень Нової пошти та інших мережевих супермаркетів для роздачі людям. Працюють вже 16 відділень. Від сьогодні долучаємо всі відділення Укрпошти. Про місця їх розташування будемо повідомляти додатково у соцмережах та на сторінці Facebook. Продовжуємо забезпечувати гуманітарною допомогою і наші громади. Також плануємо довезення допомоги, залучаємо волонтерів, обласний логістичний штаб обласної адміністрації працює цілодобово. Незважаючи на атаки російського ворога, пенсії жителям Харківщини продовжують сплачуватись. Уже більше 500 тисяч пенсіонерів області отримали виплати. Є труднощі з отриманням пенсії через поштові відділення, де відсутній зв'язок з центральною базою, для прикладу у місті Куп'янськ, де окупанти знищили приміщення пошти. Але ці питання поступово вирішуємо. Шановні мешканці міста Харкова і Харківської області, я дякую вам за вашу витримку, за ваш незламний дух.
Перемога буде за нами. Віримо в Збройні Сили України. Віримо у тих, хто поряд із нами. Разом ми все переможемо. Слава Україні!